Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Рух рейсових автобусів з Тернополя, який з 4-ї ранку був припинений через пожеледицю, відновили у всіх напрямках. Світлана Пушкар, вдова армреслера Андрія Пушкаря, оскаржила закриття справи щодо аварії, в якій загинув її чоловік, і вимагає, щоб надалі слідство проводили за її участю. Виставку робіт тернопільського скульптора Миколи Солонера презентували в художній галереї обласного центру. О 16-й годині повністю відновили рух транспорту з Тернопільського автовокзалу. З 4-ї години він був припинений через ожеледицю на дорогах області. Як добиралися люди і чому дороги не посипали вчасно, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Це Тернопільський автовокзал. Диспетчер Марія Чорна розповідає, що з 4-ї ранку через ожеледицю на дорогах був припинений рух рейсових автобусів у всіх напрямках. З 9.30 відновили рух у напрямках Чорткова, Чернівців, Рівного, Львова та Кременця. Після 9.30 автобуси не їздили у трьох напрямках. В сторону Гусятина, Почаєва, Лановець. Дороги вже краще і закриті також приміські всі сполучні. За словами Марії Чорної, на 11-ту годину відмінили 27 рейсів з Тернопільського автовокзалу. Інформацію про це можна було побачити на онлайн-табло на сайті вокзалу. Ось цей автобус, який щойно проїхав із Кременця о 10.45, за кермом водій Ігор Карпець. Зараз ми запитаємо у нього, чи розчищена дорога у напрямку Кременця. Трошки лід, трошки посипають. Рано були автобуси, що не в'їжджали. Водій автобуса «Тернопіль-Підгайці» Михайло Кізімович розповідає про свій перший сьогоднішній рейс. Був зрані, був дуже отруджений. Я їхав під Гайсу до Теребовлі, страшна дорога була. Це житель Почапинців Тернопільського району Михайло Рапетинський. Чоловік каже, немає чим добратися додому. Без 5 чи без 10-11 буде, я прийшов. Приїхав з лікарні від жінки. Води, чекаю. Усю годину часу. 12.30 на Тернопільському автовокзалі житель з Баража Іван Буртник. Чоловік каже, немає чим доїхати до Івано-Франківська. Люди прийшли, які мали на той рейс на 12.05 білети до Івано-Франківська, і він їх відправив. Сказав здати білети. Що будете робити далі? Шукаю другий транспорт. Це Кременецький автовокзал. Начальниця Олена Поліщук розповіла, що через негоду від ранку не курсували автобуси до сіл у районі. Нам дали дозвіл зараз тільки допускати по області, на Тернопіль, на Рівне, на Луцьк. А по селах не можна. До 20 рейсів не виїхали сьогодні. Майже на 2 години пізніше із Кременця виїхав автобус до Почаєва, каже його водій Анатолій Смолійчук. 7.30 не поїхала, була дорога погана. 9.20 виїхав. А це Анатолій Медвідь, водій автобуса «Кременець-Тернопіль», який курсує через Почаїв. Дорога ужасна, нічого не посипається, нічого не робиться. Лосятинська гора була... Коли то взагалі не з'їхати, я й другий рейс на Тернопіль їду, дорогу тільки починають посипати. Там отак було снігу, а представляєте, впав дощ, що там робилося. Як там їхати? Вчора неможливо було їздити толком, ну, ті люди по автобусі літають, тво. Сьогодні взагалі не пустили. Жителька села Білозірка Лановецького району Зоряна Довгалюк розповіла, що у їхньому селі дорогу не посипають упродовж свят. Ну, як бачите, що твориться на дорогах. Чоловік мав їхати на роботу, повернувся, тому що сполучення немає. Не було автобусів, збиралися з сім'єю на третій день Різдва піти в гості. Нереально, тому що неможливо ні пройти, ні проїхати. Навіть до храму теж неможливо добратися, тому що страшний гололід. Сільський голова Білозірки Володимир Горносум телефоном розповів. Ці підйоми в селі, спуски, були посипані нормально. Я їхав рано на Ланівці, по рівній дорозі було шкло. Слизько. Тож фірма є, яка є обслуговує ту, дивлюся ту дорогу, що державна, міжобласна, вони сиплять, а тут тільки сиплять підйоми. Що стосується доріг державного значення у Лановецькому районі, то з 4-ї ранку до обіду їх прогортали і посипали. Директор підприємства «БМБУД» Валерій Носик розповів, що підготували для відновлення руху усі 4 напрямки, які в їхньому підпорядкуванні – Зланівець на Збараж, Нетеофіпіль, Вишнівець та Ямпіль.
Андріана Худик з Лапшина, що на Бережанщині, на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що місцеві жителі зранку самі посипали дорогу замість працівників дорожньої служби. Чому вчасно не розчистили доріг області, прокоментував заступник начальника облавтодору Ігор Василюк. Вчора була температура мінус 10, мінус 13, а коли випав дощ, це спонукало до різкої ожеледиці. Зранку ми призупинили рух автобусів на пару годин, тому що був безпечний проїзд. Працювала 51 одиниця посипальної техніки. На даний момент всі дороги посипані, оброблені піщано-солюною сумішю, рух автобусів йде. Ірина Трилюк, Діана Ярошенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Світлана Пушкар, вдова чемпіона світу з армреслінгу Андрія Пушкаря, оскаржила рішення Рівненської прокуратури закрити справу щодо аварії, в якій загинув її чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 листопада 2018 року. Справу закрили через 2 місяці. Винним визнали загиблого водія автомобіля, в якому їхав Андрій Пушкар, Сергія Жоха. Про це нам повідомила речниця Рівненської прокуратури Світлана Осіпчук. За її словами, досудове розслідування щодо причин аварії прокуратура відновила. Сьогодні адвокат Світлани Пушкар відправив слідчим Рівненського управління поліції клопотання, щоб усі слідчі дії проводили за участю вдови. Більше про це у сюжеті Діани Ярошенко. Це офіс адвоката Світлани Пушкар Віталія Сідорова. Він розповів, чому клопоче, щоб Світлану долучили до слідчих дій. Ні Світлану не викликали на допит, ні викликали на допит тих осіб, яких ми зазначаємо. Ми хочемо, щоб ми бачили об'єктивну ситуацію і об'єктивну картину. Віталій Сідоров каже, у висновку судово-медичного експерта виявив порушення. За його словами, це підстава для перегляду справи. Розташування потерпілого Жохи Сергія в якості водія під час ДТП не виключається, однак достовірне встановлення знаходження конкретних осіб в транспортному засобі можливо з врахуванням порівняльного характеру тілесних ушкоджень, які перебували в салоні, даних медико-криміналістичних досліджень предмету їх одягу, протоколів огляду місця події та транспортного засобу, а також можливої участі спеціаліста автотехніка при проведенні комплексної експертизи, яку всупереч даного висновку комплексної судово-медичної експертизи та інженерно-технічної проведено не було. Андрій Пушкар загинув в аварії 14 листопада 2018 року на дорозі Київ-Чоп біля села Гусари Рівненської області. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі із спортсменом з Рівненщини Олегом Жохом та батьком Олега Сергієм Жохом. Автомобіль, в якому їхали спортсмени, зіткнувся з вантажівкою. Про це тоді нам повідомила речниця Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. Андрій Пушкар і батько Олега Жоха загинули. Олег Жох потрапив до лікарні. Він одужав. Винним визнали загиблого Сергія Жоха, повідомила речниця Рівненської прокуратури Світлана Осіпчук. Досудове розслідування обставин аварії прокуратура закрила 31 січня 2019 року. Вдова Андрія Світлана Пушкар розповіла, вважає, що за кермом у день аварії був не Сергій Жох. Підстав дуже багато, але вони, на жаль, більшість з них поки що не доказові. Тому що це там певні фрази слідчих в мою сторону. Там, які я витіснила в силу травми своєї шокової, відразу після подій. Коли там я прочитала в справі, що інші свідки безпосередньо події, учасники не дали показів, так я розумію, що люди були в шоці, в стані шоку. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також наші кореспонденти намагаються зв'язатися з Олегом Жохом. Андрій Пушкар народився 1985 року у Кременці, навчався в Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Андрій Пушкар – 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Виставку робіт скульптора Миколи Солонера сьогодні презентували в Тернополі. Експозицію автор назвав «Метаморфози сучасного світу». У ній представив 9 робіт. Переглянути виставку можна в Тернопільській художній галереї. Більше про це – далі у сюжеті. Над одним колажем Микола Солонер працював понад 3 тижні. Каже, спочатку із спеціального схожого на метал паперу вирізає ножицями фігури, які згодом наклеює на дерев'яні дошки. Так сталося, що
в цьому році я от раптово знайшов цей матеріал, цю бумагу, яка мене дуже вразила як скульптора, тому що вона така яскрава і така цікава, і вона якраз підходить для мене як для скульптора. Ці роботи виставлялися в цьому році в Римі, 4 роботи на українському фестивалі мистецтва в центрі недалеко біля Ватікану. І я додавив до них 4, ще 5 робіт, і взагалом 9 робіт привіз з собою. На одній із робіт автор відтворив образ жінки з допомогою окремо вирізаних паперових фігур. Розповідає, що вони символізують. Волосся – це символ благополуччя, радості, щастя, здоров'я. От вона має. Далі йде голова, далі йде шия. Шия – це символ пошуку будь-чого. Для кожного свій пошук. Для одної людини це пошук любові, для іншої це духовного життя, для іншої це матеріальні якісь речі. І що я хотів передати цю виставку, підняти настрій людині, щоб вона оцінила, що вона життя її це радість. На репрезентацію Миколи Солонера прийшов співак Андрій Підлужний. Вони товаришують понад 15 років. Микола вже вкотре дивує, тому що в якому сенсі, що я то сподівався побачити чергову порцію скульптури, які він колись показував в краєзнавчому музеї. А ці, вони дивовижні, вони якісь взагалі такі, вони, по-перше, яскраві дуже, дуже приємні, дуже цікаві компоненти поєднані, я кажу, що це рай для очей. Анжела Шов, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Скульптор Микола Солонер народився у Тернополі, протягом 20 років проживає і працює у Великобританії. Створив понад 500 скульптур, його роботи експонувалися у Національній академії мистецтв України, музеї Вікторії та Альберта у Лондоні. І далі про спорт. Сьогодні о 20:30 за київським часом в Лозанні в Швейцарії розпочнуться треті зимові юнацькі Олімпійські ігри. Тернопільщину на цих змаганнях представляють 6 спортсменів, повідомив директор біатлонної спортивної бази в Підгородньому Віктор Щур. Серед них 16-річний Віталій Мандзи. Це спортивна база Державного центру олімпійської підготовки з біатлону в Підгородньому. Тут о 15-й годині на честь відкриття Олімпійських ігор Швейцарії підняли стяг. Серед присутніх – батьки Віталія, Олександра та Ігор Мандзини. Віталій Мандзин почав займатися біатлоном у 2014 році. Йому тоді було 11 років, розповідає його мама. Спочатку старша дівчинка, дочка займалася, і він так місяців 3-4 привозили дитину старшу на тренування, і він відповідно з нами їхав і придивлявся. Влітку 2019 року Віталій Мандзин пройшов відбір на участь в третіх зимових юнацьких олімпійських іграх. 9 дітей було претендентами на ту олімпійську команду, і 9 дітей готувалося, але був відбір. І Віталік прийшов в ту олімпійську команду. Він, скажімо, звичайно, що тішився, але він десь підсвідомо готовий був, що він пройде. Готуючись до Олімпійських ігор, хлопець тренувався двічі на день, 6 разів на тиждень, розповів його тренер Назар Бурик. То не тільки лижна підготовка, там і стрілкова підготовка, і загальнофізичні вправи, тобто там цілий комплекс тренувань. Бачите, отут діти тренуються, тут і Віталік постійно тренувався, як то кажуть, круги кілометраж намотував. Ігор Мандзин показує фотографію, яку син надіслав зі Швейцарії. Це в Швейцарії Ленцерхайде. Там стадіон, у них 2 тижні там був збір, а сьогодні зранку вони переїхали вже на місце, біля Лозани, там біатлонний стадіон, там на території Франції, якщо я не помиляюся, Леруф називається, там будуть змагання проходити. Настрій хороший, настрій бойовий, надіється, зробить все, що від нього залежно, я думаю, він зробить на 200%. Юрій Крикунчук товаришує з Віталієм уже 6 років. Каже, що спілкуються щодня, востаннє розмовляли вчора. Контрольне тренування в них проходило, зараз, позавчора, якщо не помиляюся, вони бігли індивідуальну гонку, 4 вогневих рубежі, то він був другий з своєї команди. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Загалом Україну на цих змаганнях представляють 39 спортсменів. Вони змагатимуться у 12 із 16 можливих дисциплін, а саме у біатлоні, лижному двоборстві, хокеї 3×3, санному спорті, фігурному катанні, шорт-треці, стрибках на лижах, скелетоні, фристайлі, гірськолижному спорті, лижних гонках та сноубордингу. Триватимуть юнацькі Олімпійські ігри до 22 січня. Цьогоріч у них беруть участь 1880 спортсменів, із них 940 юнаків і 940 дівчат. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.